На Алеї Слави у Сумах шанували пам'ять добровольців, які загинули на сході України. За програмою «Доступні ліки» у Сумах наразі працює 19 аптек. Сумські педагоги перемогли політехніків у футзальному дербі. 19 година і час новин на телеканалі «ЮА Суми». Вітаю! День добровольця відзначили сьогодні у Сумах. На Алеї Слави вшанували пам'ять тих, хто загинув на сході України. З військовими добровольцями спілкувалася Тетяна Юхта. Доброволець Олександр з позивним «Тур» воював на сході в батальйоні «Айдар» з осені 2014 року до літа 2016. Починав з кулеметника, закінчив командиром роти. Щастя, трьохізбинка, це 14-15 рік, а далі вже була Донецька область, під Горлівкою були під Мар'янкою були, ну, в принципі. Вже в другій половині 16-го року. Найскладніший був десь перший тиждень, чисто психологічно. Потім вже втягнулися, нормально все, в принципі. Одна з найважчих ночей була, це коли в 15-му році були підписані, ну, так звані мінські домовленості і припинилися обстріли, саме перша тиха ніч. Доброволець Євгеній Коханий на схід поїхав першою хвилею у 2014-му. До цього брав участь у грузинській війні, порівнює її зі Сходом. Тут на Донбасі, звісно, покручено. В тому плані, що гаряче. Крим, тут на Донбасі як... крутіше було, в тому взяли, плані, що гаряче. Лояльно, Крим, як взяли, я ще лояльно віднісся, а коли почали на Донбас наступати, я пішов у воєнкомат, записався. Спочатку потрапили в Луганськ, а тоді в Піски, там і демобілізувався. А потім мене перевели в Донецьку область, в Піски. В Пісках я там вже і демобілізувався. День українського добровольця цього року відзначають втретє. Постанову про відзначення цього дня прийняла Верховна Рада 17 січня 2017 року. Тетяна Юхта, Віктор Лавченко. Новини на ЮА Суми. На честь добровольця Андрія Кривича встановили пам'ятну дошку. Розмістили її на стіні Сумського державного педагогічного університету імені Антона Макаренка, де навчався загиблий боєць. На відкритті меморіальної дошки добровольцю Андрію Кривичу позивний Діллі зібралося близько сотні людей – рідні, побратими, педагоги та студенти. Тут юнак провчився близько півтора року, вивчав психологію. Він відразу пірнув у навчання, у таку позанавчальну роботу. У нас було студентське самоврядування, утворилось, де він брав саму активну участь. Цікавився абсолютно всім, був дуже контактний і не відмовлявся ні від чого. Але весь час було, ну, видно, що він дуже переживав за те, що відбувається в державі. За словами побратимів, Андрій Кривич мріяв стати військовим психологом. Крім психології, військова справа його ще дуже цікавила. І також у нього були думки про те, що я от хочу воювати. Як так, що війна проходить без мене? Про те, що став добровольцем, рідним зізнався не відразу. Ми не знали. Ми дізналися, коли він вже був там. Він зателефонував мамі і сказав, якщо ти будеш плакати, я тобі взагалі не телефонуватиму. Будеш плакати, я тобі взагалі перестану дзвонити. Загинув Андрій Кривич 27 березня 2018 року на Світлодарській дузі від кулі снайпера. Юнакові було 19 років. Дошка, яку відкрили сьогодні на честь Андрія Кривича, це меморіал у цьому крицевому серцю добровольців. І особливо важко втрачати молодих, життєрадісних, світлих, таким як був Андрій, як багато інших молодих хлопців. Вони віддають найцінніше своє життя. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на ЮА Суми. Меморіальна дошка Андрію Кривичу – друга на стіні цього вишу. Поруч із нею викарбоване ім'я ще одного випускника – Олександра Аніщенка, героя України, що загинув на Сході у травні 2014 року у Слов'янську.
Державна програма «Доступні ліки» у Сумах працює у 8 аптеках та 11 аптечних пунктах. У решті аптек, що брали участь у програмі, видачу безкоштовних ліків хворим на діабет, астму та серцево-судинні хвороби призупинили. Через те, що гроші виділили на перший квартал цього року. Чому так, дізнавались мої колеги. Комунальна аптека – одна з півсотні тих, хто обслуговував клієнтів за програмою «Доступні ліки». Сьогодні ж видають ліки за рецептами тільки мешканцям Сумського району. Ми відпускали такі ліки, але наразі закінчилися кошти. Сподіваємося, що подбають про людей, додають кошти і будемо знову відпускати. Алла до Сум приїхала з Нижньої Сироватки за препаратами від цукрового діабету. 90 аптека є, перша аптека є день, а препаратів немає. Ніхто не може сказати, чого. Не може вийти. Їжджу вже другий раз, приїжджаю, кстати, і катаюся. Від коментарів у аптеці відмовились, жінці ж пообіцяли, що ліки будуть завтра. В цій же аптеці на вулиці Троїцькій сьогодні гроші перерахували, тож ліки видають. Сьогодні сказали, що в цій аптеці. Сьогодні сказали, що у цій аптеці почали видавати, а взагалі з першого числа я не могла отримати. Хотілося інші препарати, а їх нема. А ліки, на які виписують рецепти, завжди є в аптеках? Да. Да, якщо працює, то да. Є вони і так, без рецепту. З початку року у Сумах за програмою працювали 56 аптек та 20 аптечних пунктів. За словами виконуючого обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Наталії Кіпенко, на сьогоднішній день по більшості договорів кошти використані. Сьогодні за цією програмою працюють 6 суб'єктів господарювання, які мають 8 аптек та 11 аптечних пунктів. Вони розміщені на території всього міста. Якщо пацієнти не можуть самотужки знайти, вони нам телефонують. Ми завжди пропонуємо їм на вибір зручні адреси. За даними оперативними даними щоденного моніторингу, залишилося близько 180 тисяч гривень невикористаних коштів. На перший квартал цього року на відшкодування вартості ліків на область державного бюджету виділили трохи більше 7 мільйонів гривень. З 1 квітня аптеки, аби працювати за програмою «Доступні ліки», укладатимуть договори не з управлінням охорони здоров'я, а з Національною службою здоров'я України. Крім того, обслуговуватимуть клієнтів за електронними рецептами. Аби працювати з Національною службою здоров'я, аптекарі мають зареєструватись на офіційному сайті відомства. Директорка Сумської аптеки Світлана Шахова телефоном розповіла. Як буде працювати ця програма, я не готова сказати. Тому що тільки у четвер дали об'яву, що приймаються заяви, ну ще ж не настільки багато підприємств, які можуть зробити технічне оснащення. Це повинна бути теж прописана програма, яка веде зв'язок аптеку з лікувальним закладом із Національної служби здоров'я. Тобто у нас для того, щоб заключити договор з НТЗУ, є ще тиждень. Це ще не зовсім одлажено. Тобто це поки все буде одлажено, це дуже треба багато часу. Взяти ж електронний рецепт пацієнти зможуть у свого сімейного лікаря. Сам цей процес буде здійснюватися в безпаперовому, в електронному вигляді. Але нехай це мешканців не лякає, тому що для тих, хто недостатньо може користуватися своїм телефоном, або є такі пацієнти, в яких відсутній телефон, лікар може видрукувати оцей код спеціальний для рецепта, і з цим кодом пацієнт підходить в аптеку, аптечний працівник знаходить в реєстрі рецепт, який вже внесено лікарем в електронну базу, і відпускає по ньому лікарські засоби. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. Новини на ЮАСУМИ. До Національної служби здоров'я ми направили інформаційний запит, аби дізнатися, як відбуватиметься їхня співпраця з аптеками. Відповідь чекаємо. Додам, урядова програма «Доступні ліки» запрацювала у квітні 2017 року. В рамках цієї програми хворі на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та діабет другого типу можуть придбати ліки безкоштовно або з доплатою до 30%. Зараз в державному реєстрі 261 препарат, 59 із цієї кількості є безоплатними. За інформацією начальника управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації Сергія Бутенка, минулоріч програмою «Доступні ліки» скористалися 300 тисяч мешканців Сумщини.
У Сумах стартував 7-й Чехов-фест. Упродовж 13 днів з 14 по 27 березня театри з усієї країни покажуть сумчанам 11 вистав. Для відвідувачів кілька локацій – фотозона, місця, де актори читали уривки із творів Антона Чехова та грав оркестр. О 19-й годині розпочалася перша вистава фестивалю «Вася должен позвонить». У головній ролі – народна артистка Ада Роговцева. Нагадаю, Чехов-фест у Сумах проводять з 2013 року. За цей час показали більш як 30 вистав, які відвідали близько 10 тисяч глядачів. Завтра, 15 березня, в Театрі юного глядача відбудеться вистава під назвою «Галюцинація». Чинний чемпіон Сумської області з футболу Липоводолинський «Альянс» готується до матчів футбольної весни у Туреччині. Нині команда Юрія Ярошенка знаходиться у місті Аланія, де проводить навчально-тренувальний збір. Крім тренувань, у липоводолинців заплановані 5 контрольних поєдинків. Перший з них чемпіони Сумської області проведуть 16 березня. Суперником наших земляків буде місцева аматорська команда. Підготовка команди відбувається на сонячному березі Туреччини. Вчора прилетіли, провели одне заняття, сьогодні два заняття. Всі умови створені для того, аби підготуватись до початку чемпіонату. І головне, щоб всі хлопці були здорові. Ну і найголовніше, щоб всі хлопці були здорові. У матчі 6-го туру чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти «Конференція Схід» команди сумських університетів державного та педагогічного розіграли другу путівку у плей-офф турніру. Хто продовжить боротьбу за медалі чемпіонату – дивіться далі. Сумський державний проти сумського педагогічного. Перед початком заключного туру групового турніру обидва суперники зберігали шанси на другу путівку у плей-офф студчемпіонату від Східної конференції. Першу достроково гарантували собі студенти Харківського національного університету імені Каразіна. Причому у сумському матчі політехніки влаштовувала і нічия, педагогам потрібна була перемога. Стартові нулі на табло сумського манежу протримались 36 хвилин і 8 секунд. На 37-й хвилині гри футболісти педагогічного вишу кутовий удар перетворили на гол. Влучний удар по воротах політехніків на рахунку Руслана Окопного. За 1 хвилину і 41 секунду до завершення матчу футболісти державного університету заробили пенальті, але Дмитро Ігумнов з 6-метрового не зміг переграти Євгена Балухту. У підсумку 1-0 перемога команди СДПУ, яка і продовжить участь у плей-офф турніру. Олександр Качанов, новини на ЮАСУМИ. Підсумуємо новини у наступному випуску о 20:30. Гарного вечора!